Він буде розглядати перспективний план, який ви вже подали, де ви не повинні були вносити зміни до Коломенської громади, а ви внесли без підстав. Я все вже повідомляв чому. Але знаєте, що саме цікаво? Вам дійсно байдуже. Ми ж розуміємо, що ви не місцевий і вся доля ваша на іншій території, на Харківщині. Але ви зараз робите історично, намагаєтесь зробити те, що проти людей. Як ще вам доказати, що люди проти? Зверніться, будь ласка, і прислухайтесь до них. Ви зараз знову говорите, не від вас залежить. Я рекомендую сільському, мені не потрібно рекомендувати. Я вже 2,5 роки боремося і через шалену підтримку людей боремось проти формату Новоселівки. Не проти Новоселівської громади і людей, а проти Альфа-Капітал.